36-річний Роман Гурківський зазнав просто жахливих поранень на антитерористичній передовій. Волонтери вважають його одним із найважчих поранених у боях з путінськими найманцями. Понад 3 місяці лікарі в реанімації борються за життя чоловіка. У бійця 85% тіла опечені. З такими травмами в опіковому центрі столиці медики вже створили диво. Боєць вижив. Проте нині у родини з 2 дітками ще одне надзавдання – поставити чоловіка на ноги. Понад 3 місяці в реанімації, на штучному диханні, позаду 20 операцій, сотні наркозів, десятки пересадок шкіри і 1 на 100 шанс вижити. Мобілізований у зону АТО з Житомирщини звичайний бригадир з цукрового заводу Роман Огурківський постарів на 10 років після того вибуху на Донеччині 14 травня. Мене викинули, я загорівся, я відбіг, почав качатися. А це що я ще пам'ятаю? Случай из, будем так говорить, экстраординарный. С такой тяжелой травмой прогноз неблагоприятный, больные не выживают. Мы его полностью закрыли. Сейчас у него ран нет. Зараз є мілкі остаточні рани. Вибух у військовій машині забрав тоді життя 2 бійців. Роман вижив дивом. Його відкинуло у люк. Нині його одужання чекають 2 діток і дружина. Ольга дітей залишила на бабусю-дідуся. Сама щодня у чоловіка. Його вернули з того, можна сказати, світу, і я хочу дійсно підняти на ноги. Він залежиться, як не є 4 місяці. Він взагалі не встане, він лежача людина. Як не є 36 років, хочеться його підняти на ноги, 2 діток. Волонтери кажуть, Роман і досі у важкому стані. Перев'язки роблять ще й з наркозом. Тож про перевезення за кордон поки що не йдеться. Реабілітацію спробують пройти в Україні. Нині шукають заклад і кошти, адже цей процес на роки. І попереду ще не одна операція. Це близько 100 тисяч гривень, але це не ті суми, які б потрібні були для його поїздки, якщо б за границею проходила реабілітація. Реабілітолог приїжджає, от він був вже кілька разів, він по кожному пальчику, нога, сустав, він розробляє всі ці сустави, йому больно, дуже больно, тобто він зараз, звісно, кричить. Тобто для того, щоб йому стати на ноги, він прекрасно розуміє, що потрібно пройти через цю боль. Молодша донька Огурківського Ангеліна – першокласниця. І цьогоріч у школі на лінійці 1 вересня стоятиме без татка. Поки боєць у реанімації, дітей до нього не пускають. Та й сам батько хоче навчитись, бодай, сидіти до зустрічі з дітками. Він не хоче травмувати дітей, щоб діти бачили його в такому стані. Роман готовий пройти усе, аби дбати про свою родину. І має на життя великі плани. Города, гектар. Ну, все треба робити. 6-річна Ангеліна щодня дивиться на фото батька і просить про його одужання. Я хочу, щоб папа вилікувався, прийшов додому і обняв нас. Світлана Берзіська, Роман Сукач, Спецкор 2+2.